Привіт, з вами знову Юрій. Показуємо вже бронювального тракторця. 12 сил. А сідушка, звісно, сюди трошки висока, але таке. От. Включення передньої. Поставив його хазяїну для того, щоб він перший. Повишений, поніжений. Розблокірати газюльку. Отак на бік поставили. От ось такий. Получився тракторець ззаді, 16, гідравліка ззаді. От. Тут все як не може бути. Руль. Він такий файний попався. Йолочка 12. Там йолка перед. Телефон за